Слава Ісусу Христу, дорога церква! На завершення нашого служіння цього недільного дня ми будемо читати ще й Слово Божого. Євангелія від Івана, 12 розділ з 20-го вірша. Євангелія від Івана, 12 розділ, будемо читати з 20-го вірша. Серед тих, що прийшли на свято для поклоніння, були і деякі єліни. Тоді вони підійшли до Пилипа, який був із Вівсеїди Галілейської, і просили його, говорячи: «Пане, ми хочемо побачити Ісуса». Іде Пилип і говорить це Андрієві. А потім Андрій і Пилип говорять це Ісусу. Ісус же сказав їм у відповідь: «Прийшов час прославитися Синові Людському. Істинно, істинно говорю вам, якщо пшеничне зерно, впавши в землю, не помре, воно залишиться одне. А якщо помре, принесе багато плоду. Хто любить свою душу, погубить її, а хто ненавидить душу свою в цьому світі, збереже її до життя вічного. Якщо хто служить мені, нехай іде за мною, і де я є, там і слуга мій буде. Якщо хто служить мені, того вшанує Отець. Душа моя тепер схвильована. І що мовити? Отче, позбав мене від цього часу, але заради цього я прийшов на цей час. Отче, прослав ім'я Твоє». Тоді прийшов голос із неба і прославив, і ще прославлю. Сьогодні ми згадували одну із, напевно, таких самих знакових подій життя Ісуса Христа. На превеликий жаль, більшість тих, хто називає себе християнами, згадують це свято в форматі «не я б'ю, верба б'є». Але для тих, хто знає Слово Боже, навіть згадуючи подію і життя Ісуса Христа, ми беремо для себе цінні духовні уроки для нашого слідування за Господом. Сьогодні ми згадували подію, коли Ісус Христос в'їхав в Єрусалим. І хоча ми називаємо цю подію славним в'їздом, напевно, з людської точки зору це був славний в'їзд. Всі кричали «Осана!», тому, хто гряде в ім'я Давидові, царю, клали одіж, стелили пальмове віття. Але я чомусь думаю, що з точки зору небес, з точки зору вічності, з точки зору Творця, це був ганебний в'їзд. Того, хто створив все, на Веслюкові, під крики людей лицемірів, які сьогодні кричають «Осана», а завтра будуть кричати «Розіпни». Це був в'їзд в останню дорогу Ісуса Христа в Єрусалим, тому що Він знав, чому Він туди в'їжджає. Це свято, яке ми згадуємо, було колись особливою подією в Ісуса Христа. Ми знаємо, читаємо, що все сталося за тиждень до Пасхи. Ми знаємо, що Ісус Христос свого часу, коли була небезпека Його життю, і коли Він знав, що ще не прийшов час, Він пішов з Єрусалиму. Він перейшов в Самарію, пішов в Галілею, пішов в 10-те місце, жив в Капернаумі, там навчав, там творив чудеса, там пробував. І ось прийшов момент, коли звідти Він знову повертається в Єрусалим. І Він знав, що це вже був той час, коли Він, повернувшись туди, там помре. Це був день за тиждень до Пасхи. І в Слові Божому ми знаходимо, читаємо, коли читати всі події, які сталися з Ісусом Христом. Можна зауважити, що це був особливий період, особливий такий тиждень в житті Ісуса Христа. Сьогодні ми так само за тиждень до Пасхи. Якщо Бог дарує нам життя, наступної неділі ми будемо згадувати славне воскресіння нашого Спасителя. І ось сьогодні перед нами є тиждень. 7 днів. Цей тиждень він буде мати свої особливості, правда? Цей тиждень він буде не таким, як звичайний тиждень в нашому житті. Адже в цей тиждень ми будемо готуватися до свята. Ми будемо готувати свої оселі, ми будемо готувати себе, свої душі.
Ми будемо згадувати події, які ставалися з Ісусом Христом перед Його воскресінням. Цей тиждень не завжди є особливим в нашому житті. Він завжди має свої особливості. І ось в житті Ісуса Христа, у цей останній тиждень, Він також мав свої певні особливості. Одна з таких особливостей, вона описана євангелистом Іваном. Взагалі цікава річ, євангелист Іван трішечки, якщо так відійти в сторону, він пише багато разів про моменти життя Ісуса Христа, які не згадують інші євангелисти. Якщо читати оцю подію про в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим, Матвія, Марка, в Луки, вони описують цю подію кожен на свій манер, описують її, в принципі, майже одинаково, описують про те, що сталося, коли Христос послав учнів знайти йому це ослядко, описують багато інших моментів, але вони не згадали того, що згадав Іван. Ми знаємо, що ці три Євангелії, Матвія, Марка і Луки, вони написані практично, ідентично, по-простому кажучи, вони є списані, бо переписані одна з одної, їх називають синоптичними Євангеліями. Але ось Євангелія від Івана, вона є інакшою. Вона є більш такою богословською, навіть народження Ісуса Христа Іван описує не так, як описували всі, правда? В Івані від Івана ми можемо знайти подію життя Ісуса Христа, коли в Кані Галилейській Він перетворив воду на вино. Це подія, напевно, яка найбільше дає почви для спекуляцій критиків Слова Божого. Знаходимо історію про самарянку, ми знаходимо історію, коли Христос зцілив розслабленого при Вифезді, жінка, яка схоплена в перелюбі, воскресіння Лазаря, коли Ісус умив ноги учням своїм. Про це все пише Іван, і не пишуть про це інші євангелисти. І ось ще одну таку подію, унікальну подію, описав Іван, яка сталася зразу після того, як Ісус Христос в'їхав в Єрусалим, подію, яку ми читали. Протягом цього тижня, який залишався Христу до Його воскресіння, було багато обставин, які могли відвернути Христа від того, ради чого Він прийшов. Ми знаємо, що були спроби вбити Його. Були конкретні спроби фарисеїв вбити Христа. І це була небезпека для Нього. Ми знаємо, що вони робили також спроби зав'язати з ним якісь глибокі, такі теологічні, богословські дебати. Робили все можливе, щоб відвернути Його від того, ради чого Він прийшов в Єрусалим. Зрештою, Гефсиманія, напевно, пік Його переживань і страждань. Напевно, найбільша спроба диявола зупинити Христа на шляху до Голгофи. І ось ще одна історія, ще одна подія, яка сталася з греками, з єленами. Подія, про яку ми читали. Підійшли до Христа, раніше навіть не до Христа, а до Його учнів, написано, підійшли єлени, підійшли греки. Підійшли з конкретним проханням. Ким були ці люди, напевно, важко однозначно сказати, але ймовірніше за все, це були так звані прозеліти. Тобто це були люди не з ізраїльського народу, люди, які були язичниками, але люди, які прийняли юдаїзм. Цікаво є те, що ось ці язичники, вони прийшли в єврейське свято, до єврейської святині, щоб поклонитися, написано. І серед тих євреїв були ось і такі язичники. Це були греки. Їхні прохання вони передали через учнів. Можливо, це не був вже той день, саме коли Христос в'їхав в Єрусалим. Можливо, це був день наступний, можливо, трішки пізніше. Напевно, Христос вже навчав цей час десь в храмі. І оскільки вони були язичниками, вони не мали права бути там, де були юдеї. Вони мали свій окремий двір. І ось, маючи конкретне прохання до Христа, вони передають його через учнів. І це прохання, воно десь відображало, напевно, загальний настрій людей. Цікаво, вони кличуть Филипа. Не знаю чому, можливо, тому що він мав грецьке ім'я, єдиний серед усіх учнів. Але вони покликали його. Кажуть, пане, ми хочемо бачити Ісуса. Филип теж цікаво поступив. Кличе Андрія. Сам не пішов.
Можливо, тому, що вони були з одного міста, були приятелями, я не знаю, але ось передав це Андрію, і разом вони йдуть до Христа. І вони передають прохання греків, кажуть, ми хочемо бачити Ісуса. Це прохання, яке я вже казав, воно десь відображало загальний настрій людей. Настрій зробити Христа царем. Інший евангелист пише, що коли Христос в'їхав в Єрусалим, то все місто збентежилось. Все місто збудоражилось, сталося щось незвичайне. Люди не могли зрозуміти, що відбувається. Їде людина на ослі, на віслюкові. Йому стелять одіж, йому стелять пальмове віття. За ним йдуть натовпи і кричить «Осанна!». Його хочуть коронувати, кажуть «Іде наш цар!». Все місто прийшло в рух, все місто прийшло в збентеження. Загальний настрій людей був таким ейфоричним, що вони хотіли зробити його царем, царем, якого так довго чекали. Так, нехай цей цар не їде на білому коні, нехай він їде на віслюкові. Але це був той момент загального підняття народу. Це був той момент, який з людської перспективи був благоприємний для Христа. Але з перспективи Божого плану спасіння, це був момент, який міг стати перешкодою. І ось ці греки, які, можливо, не могли безпосередньо мати доступ до Христа, вони кажуть, ми хочемо бачити Його. І Христос дає досить цікаву відповідь на їхнє прохання. Я хотів би, щоб ми проаналізували те, що сказав їм Христос. Подивились на те, що Христос їм відповів. І взяли для себе ось на цей тиждень, особливий тиждень в нашому житті, якщо Бог дасть нам життя, конкретні уроки. Христос каже, 23-й вірш ми читали, прийшов час прославитися Синові людському. Здавалося би, той настрій, який був в народі, Христос і передав свої відповіді. Вони хотіли прославити Його, вони хотіли його бачити як царя. Христос каже, прийшов час прославитися. Але те, як Він пояснив, яким чином йому потрібно прославитися, воно було абсолютно протилежним від того, що розуміли і очікували люди. Чого чекав натовп? Перший простий урок, перша проста істина, яку ми можемо взяти для себе із цієї події, яку описав євангелист Іван, і з того, що відповів Христос цим грекам, він є в тому, що Христос чітко розумів, для чого Він є тут, в Єрусалимі. Незважаючи на всю цю ейфорію, незважаючи на весь цей настрій, який панував в повітрі буквально, незважаючи на всі натовпи людей, незважаючи на їхнє бажання, і незважаючи на те, що це бажання, знову ж таки, з людської перспективи було абсолютно хорошим і великим, Христос чітко розумів, для чого Він є тут. 27-й вірш ми читали. Христос каже, душа моя тепер схвильована. І що мовити? Отче, позбав мене від цього часу. Але заради цього я прийшов на цей час. Заради цього я прийшов на цей час. Безумовно, ми всі очікуємо недільного дня. Ми всі очікуємо Великодня, дня, коли ми згадуємо Воскресіння Ісуса Христа. І перед нами ось цей тиждень, який нам потрібно прожити, це такий свого роду час святкової суєти. Час, в який нам по-особливому потрібно пам'ятати, для чого це все. Для чого це все? Я думаю, що по великій мірі ось цей тиждень він пройде для нас. Наше життя, воно пройде в таких двох площинах, в двох сферах. Сфера нашої фізичної підготовки і сфера нашої духовної підготовки. Це буде час, коли ми будемо готувати особливі страви, особливу їжу. Це буде час, коли ми будемо по-особливому прибирати свої оселі.
Чомусь так повелося в нашому народі, що ми миємо вікна раз на рік, але і робимо це саме перед Пасхою. Таке наше життя. І нам цього не оминути, і це буде. Це буде час, коли ми будемо думати, кого в гості запросити, до кого самим піти. Це буде одна площина, буде інша площина. Буде час, коли ми будемо згадувати страждання і смерть Ісуса Христа. Особливий день в році, ми його називаємо Страсний Четвер, по особливому звершуємо заповідь Господню. Потім будуть дні, коли ми всі християни, люди, які називають себе християнами, намагаються бути в певній скорботі, траурі. Час, коли Христос був похований. Буде ось ця духовна площина. І, напевно, відверто кажучи самим собі, дуже часто ось цей аспект матеріальний, він переважає аспект духовний, чи не так? Як важливо нам, ідучи в цей тиждень, розуміти і пам'ятати, що буде багато спокус. Христа було багато речей цей тиждень, які намагалися його відвернути від основного. Але Христос сказав, я знаю, на цей час я і тут. Як важливо нам сфокусуватися в цей тиждень на головному, на основному. Сфокусуватися на своєму внутрішньому, духовному чоловікові, проаналізувати своє життя. Можливо, по-особливому ще раз згадати те, що прийшов Христос. Заради чого Він це прийшов і що це значить для мене особисто. Щоб в недільний день, коли ми будемо казати «Христос воскрес, воістину воскрес», ми не були лише вимучені фізично від підготовки до свята, а щоб ми були готові духовно, в дусі вістині поклонитися воскреслому Христу. Ще один урок, який ми можемо взяти для себе з цієї історії, зокрема з тої відповіді, яку Христос дав своїм учням, він є в наступному, що наше прославлення, наше поклоніння воскреслому Христу, воно можливо тільки через смерть. Це є духовний принцип, це є духовна істина. 24-й вірш ми читали. Істинно, істинно говорю вам, якщо пшеничне зерно, впавши в землю, не помре, воно залишиться одне, а якщо помре, принесе багато плоду. Якщо ми хочемо прославити достойно воскреслого Христа, ми повинні пам'ятати про те, що ми є мертві для гріха. І не просто пам'ятати про це, жити так. Апостол Павло про це багато писав, він казав, в Христі Ісусі ми вмерли для гріха, нас для нього не існує. І згадуючи смерть Христа, якщо Бог дасть нам дожити до четверга, коли ми будемо виконувати заповідь Його, згадуючи те, що прожив Христос, що Він прийшов, давайте пам'ятати і про те, що ми так само повинні померти для гріха. Це так само стосується і нас. Принесення плоду неможливе без смерті, і Христос проводить просту аналогію. Це є приклад зерна. Щоб принести плід, потрібно померти. А Бог, ми знаємо, Він прославляється через принесення плоду. 15 розділ того ж Євангелиста Івана. Відомі слова Христа, я виноградина, ви галузя, отець мій виноградар. І Він каже, отець мій прославиться в тому, якщо ви рясно зародите. Принесення плоду ось є прославленням Бога. Якщо ми хочемо в правді і в істині правдиво поклонитися воскреслому Христу, шлях один. Смерть для гріха, смерть для нашого, смерть для свого я, смерть для гордині, смерть для того, що моє і що не від Бога. І через таку смерть принесення плоду для слави Божої. Коли будемо думати про смерть Христа цього тижня, подумаймо і про нашу смерть. Не стільки про ту фізичну, яка прийде для кожного рано чи пізно, а про ту смерть, про яку пише Слово Боже, що ми повинні померти для гріха. Проаналізуємо своє життя. Чи немає десь гріх якихось паростків, проростків, корінчиків в нашому житті, в нашому серці?
І згадуючи те, що Христос помер, пам'ятаємо про те, що і ми повинні померти в Христі, щоб з ним воскреснути. Ще один урок, який ми бачимо з відповіді, яку дав Христос цим грекам. Я не знаю, чи вони зрозуміли те, що Христос їм сказав. Можливо, і учні до кінця цього не зрозуміли, але вони просте прохання висловили. Ми хочемо Христа побачити. Христос їм таку проповідь видав. Але Він дав їм важливі уроки, дав їх для нас. Третій урок, який ми бачимо тут. Цим грекам Христос дав більше, ніж вони просили. Христос не дав їм аудієнції. Вони просили про зустріч. Цього Він їм не дав. Але Христос звершив їхнє спасіння. В цей момент, будучи там в Єрусалимі, прийшовши поклонитися разом з юдеями, вони не розуміли, що Христос є там для того, щоб їх язичників спасти. Вони хотіли просто Його побачити. Вони чули про Нього, як про великого чоловіка, як про того, хто робить чудеса, як про того, хто декілька днів перед тим воскресив Лазаря. Вони чули це все. Вони знали це все. Вони хотіли Його побачити. Це, напевно, була єдина нагода в їхньому житті побачити подібну людину. Христос не дав їм зустрічі, але Він дав їм щось більше. Він звершив їхнє спасіння. Часто ми не отримуємо того, про що просимо. І тільки тому, що Бог має для нас щось більше. Він має для нас щось краще, і це є урок для нас сьогодні. Кожен раз, коли ми згадуємо певні події життя Ісуса Христа, Його народження, Його воскресіння, вознесіння Його, ми маємо певні очікування духовні, певні очікування свої, маємо те, про що брат переді мною говорив, свої мрії, свої бажання, ми це приносимо до Господа, можливо, в такі дні по-особливому, по-урочистому, і надіємося, що Бог ось в такій урочистій обстановці, якось по-особливому нас почує і, можливо, відповість. Я знаю, що і на цю Пасху кожен з нас маємо свої сподівання. Пам'ятаємо, для нашого життя Бог має свій план. Для цих греків Бог мав свій план. І в Єрусалим Він прийшов не для того, щоб просто показати їм себе. Він прийшов для того, щоб спасти їх. Христос має для нас часом набагато більше, ніж ми просимо. Ніж ми можемо собі уявити, пам'ятаємо про це. І будьмо готові прийняти те, що Христос нам дасть. Прийняти це, як від Нього. Прийняти це, як Його волю, тому що для нашого життя Він має свій план. Для нашого життя Він має свої очікування. І Він зробив все для того, щоб втілити це в життя і в реальність. Перед нами тиждень. Особливий тиждень. З одного боку тиждень суєти, з іншого боку тиждень особливого духовного нашого переживання, нашої духовної підготовки. Нехай Господь благословить нас, очікуючи свята Воскресіння Христа, в першу чергу пам'ятати, для чого це все? Для чого це все? Пам'ятаючи це, роздумуючи про це, будемо пам'ятати, що якщо ми хочемо в істині поклонятися Христу, що ми хочемо, щоб через наше життя Боже ім'я славилось? Це може бути лише через смерть. Це духовний принцип, який дав сам Христос. Якщо ми хочемо прославити Боже ім'я, ми повинні померти для всього, що наше. Для всього, що може зайняти місце Бога в нашому серці. Померти для цього. І дати Йому діяти через нас. Тому що лише через принесення плоду, яке неможливо без смерті, буде прославлене Боже ім'я. І ми достойно зможемо поклонитися воскреслому Христу. І будемо пам'ятати, що колись грекам, не давши можливо відповіді такої, якої вони очікували на їхнє прохання, Христос дав набагато більше. Так і сьогодні нам. Він приготував набагато більше того, про що ми можемо навіть собі подумати і просимо Його. Нам лише потрібно розуміти, для чого це все. Що зробив Христос для мене? Для чого я помер для гріха? І що Він очікує від мене, від мого життя? І коли ми будемо відкриті до Божої праці, до Божої дії, дії Духа Святого, Він буде робити великі речі через нас. Нехай з цими думками ми підемо в цей тиждень.
Нехай Бог дасть нам мудрості всі ці суєті не втратити основного, роздумати про те, що зробив Христос для нас, і достойно, гідно поклонитися Йому і прославити Його за Його воскресіння. Амінь. Будемо молитися.